Мої вітання, з вами Крав, і це відео буде розбито про українців в лізі конференції. Якщо ви здогадались по прев'ю даного відео, буде розбито на 2 дні. Ось я записую сьогодні в середу вечором, і в четвер вечором я допишу решту матчу, бо ж деякі матчі ліги конференції були зіграні. Такі, як, наприклад, почнемо з Фехвера. Фехвер грав проти Сумгаїта з Азербайджана, зіграли нічию 0-0, і за сумою 2 матчів саме угорський клуб проходить далі в наступний раунд Ліги конференції. І наш Богдан Мельник відіграв всі 90 хвилин, заробив жовту карточку і оцінку 6,2 відповідно. Далі наш тренер український, який тренує Динамо Батумі, це Артем Демченко, якщо не помиляюся, щось підправлю, вибачаюсь, вже пізня година, пів першої ночі. Так ось, грали проти Чорногорського Дечича, перший матч вони поспіли за рахунком 2-0 в себе вдома, але на виїзді зіграли нічого 0-0, але, наше улюблене слово, але нічого це не дало грузинському колективу, і грузинський колектив покидає лігу конференції, сенсація, на Дечич ніхто не розраховував, тому крокує саме Чорногорський клуб, а Артур Демченко, його грузинський колектив покидає даний турнір. І ще один був матч, зіграний в ці дні, вівторок, середа. Пюнік з Єревана грали проти Струги з Македонії. Як ви пам'ятаєте, в минулому випуску я показував, як Вакуленко зробив прекрасну червону карточку. І він пропускав цей матч. І я думав, що просто я скажу рахунок, що ось, з яким закінчився матч Пюнік-Струга. Але, попав до заявки Артур Братков. І він вийшов на 46-й хвилині матчу. Заробив оцінку 6,5, а його команда виграла з рахунком 3-1 і пройшла саме ця команда далі за сумою 2 матчів з рахунком 4-3. Тому ми побачимо ще Вакуленка, побачимо ще Браткова, але я нагадаю ще раз, буду кожному випуску старатися нагадувати, що грати з росіянами і з білорусами це повна хуєта. Ось, тому, якщо не побачать, не обіжайтесь, хлопці, це ваш вибір, заробляйте гроші, сподіваюся, ви можете донатити на ЗСУ, якщо у вас є совість, ось. Але грати в одному клуб з білорусами і росіянами повна хрінь. Ось, тому день номер 1, який я записав, закінчується, і через декілька секунд ви побачите день номер 2, четвер, коли я вам буду розказувати решта матчів, і особливо матч Полісся проти Олімпії. Може там вийшов Усик, я не знаю. Ось, тому чекаємо. A few moments later. І так, день номер 2. Як пам'ятаєте, у минулому випуску я взяв один матч Ліги Європи, бо там був український слід, а саме давайте будемо із нього розпочинати. Ельсбург програв проти Шерифа, виграв з рахунком 2-0. Шериф тренує Юрій Гура, 2-0 поступили, за сумою 2 матчів 3-0 поступились. І Шериф опускається в лігу конференції, буде грати проти переможця пари Олімпія-Полісся. Ми дізнаємось, як там зіграли. Я думаю, ви вже знаєте результат, але ми перейдемо потім до цього матчу. І давайте переходити до матчів Ліги конференції. Астана Казахстан приймала Мілсамі з Молдови. За Мілосами виступає наш Ярослав Терехов, він вийшов на 46-й хвилині, на 49-й Мілосами пропустили і тим самим вилетіли з Ліги конференції, і Єврокубковий сезон для молдовського клубу завершений, і для Ярослава Терехова також. Рарат Вірменія, за яку виступає наш вратар Данило Кучер, грав проти Зімбру з Кишиніва, де грає наш Денис Дедечко. І якщо в минулому матчі я дивувався, що Денис Дедечко грає в центрі захисту, то тут Денис Дедечко грав центрального півзахисника. Просто якісь фантастичні позиції вибирають. Я не дивуюся, якщо в чемпіонаті Молдови Дедечко стоїть на воротах, це такий вже, напевно, жарт від мене. І Дедечко провів 60 хвилин на цьому полі, отримав оцінку 6,3, а Зімбру Кишинів поступилися Арарату з Вірменії з рахунком 3-1. Данило Кучер провів весь матч на лаві запасних. Давайте зразу перейдемо до самого найкласнішого матчу, де Академія Пушкаша в другому матчі обіграла СК Дніпро 1. Будемо наголошувати на цьому, що УАП, СК Дніпро 1, всі, український футбол в цьому матчі програв, технічна поразка. Браво, треба якісь, напевно, вручити нагороду нашій асоціації Дніпру. Ось так, супер, не дати місце руху, якщо СК Дніпро 1 розуміє, які в них проблеми. Не дати місце скадні проводи, не дати місце руху, краще оце повозитися, терпіти до останнього матчу, показати цей характер. І отак віддати угорській команді 2 перемоги, це, я не знаю, як там ділиться в Угорщині, нехай візьмемо по нашим міркам, це 0,4 бала віддати в
в таблицю коефіцієнтів. Молодці, я вітаю з Кані про один. Переходимо до матчу «Будучність» проти ЦСКА «Софія», там, де грає наш Євген Сердюк. Він вийшов на поле на 90-й хвилині і зумів допомогти ЦСКА «Софії», забив важливий гол, він, напевно, забив переможний гол в цій серії. На 102-й хвилині після передачі Бузуна він вийшов на рандеву з голкіпером, пробив дальній кут, ось ви бачите навіть цей гол. І так і завершився рахунок 1-1 за сумою двох матчів. 2-1, і ЦСКА «Софія» проходить наступний етап, «Будучність» вилітає. І шикарний матч провів казахстанський «Ордо-Баси» проти люксембурзького «Діфраланджа». 5-3 за сумою всього матчу. Чого я так говорю всього матчу? Бо матч був просто фантастичний. Хлопці довели цей матч до серії пенальті. Давайте будемо говорити про наших хлопців. Артем Беседін провів на полі 61 хвилину. Євген Макаренко провів 78 хвилин на полі. Ігор Пластун зробив жовту карточку. І по серії пенальті ордобаси пройшли цей люксембурзький клуб. І будуть далі намагатися пройти у лігу конференції. У них ще два етапи, як і у всіх інших команд. Тому бажаємо, щоб наших хлопців все вийшло. Але грати з білорусами і з росіянами в одному клубі. Ну, в ордобасів немає росіян, але є два білоруса, головний тренер і один із гравців. Тому, ну, це повна хрінь для мене. Тому переходимо далі. Йонськ грав проти Риги. У першому матчі поступилися поляки з рахунком 1-0, але це був вдома. Зіграли впевнено, перемогли з рахунком 3-1 і проходять наступний етап. А Єгор Маценко на полі не появився, він був на лаві запасних. Тому переходимо далі. Далі у нас Пафос кіперський грав проти Жальгіриса. За Жальгіриса грає наш Мирослав Мазур. Він вийшов на 40-й хвилині, але це не допомогло ніяк здобути позитивний результат. І в підсумках за 120 хвилин Пафос виявився кращим клубом, чим литовський Жальгіріс, і проходить далі в наступний етап. Дак грав проти Зіри. Пам'ятаєте, в першому матчі Дак поступився за рахунком 0-4. В одній команді грає Кулієв за Зіру, а за Дак грає наш Тарас Качараба. І, на жаль, не відбулося сенсації. 2-1 виграла Зіра. Кулієв вийшов на 67-й хвилині, а Тарас Качараба провів весь матч і отримав оцінку 5,8. Далі в нас був матч за участю Юрія Панті, який грає за... Блін, ну я не знаю, тяжко говорити, але буду говорити, треба наголошувати на цьому. Грав за білоруський Німан і, дякувати Богу, румунський Клуш взяв і розгромив Німан на виїзді з рахунком 5-0. І Юрій Пантя, ми останнє по тебе наголошуємо, твоє ім'я. Грай з білорусами, якщо тобі так подобається, якщо тебе нема мозгів, грай з білорусами і надалі. Далі. Омоні грала проти Торпедо Кутаїсі, і за Торпедо Кутаїсі грає наш український козак. Але Торпедо Кутаїсі поступилася в Омоні з рахунком 2-1, а за сумою двох матчів 2-5, і Омонія проходить далі. У Рарту приймали команду Острава з Чехії. Пам'ятаєте, в першому випуску я говорив, що нерозгромно поступилися 1-5. І тут чехи виграли на виїзді з рахунком 2-0. За Урарту грає Артем Полярус, який провів 70 хвилин, нічим не запам'ятався, отримав оцінку 6-4. І Андрій Кравчук, який був на лаві запасних, в цьому матчі не вийшов на поле. Тому Острава проходить далі, а Урарту йде відпочивати у вірменський чемпіонат. Сабах Баку грав проти Макабі Хайфа, де грає наш Олександр Сирота. І в першому матчі, пам'ятаєте, я казав, що мало шансів, але хотів, щоб було чудо, і тут чудо сталося. За сумою 120 хвилин плюс серії пенальті Макабі Хайфа вийшло сухим із води, вийшло наступний етап, і пройшли далі 4-6. Отак закінчилася дана зустріч, і Макабі Хайфа проходить далі, а Олександр Сирота провів на полі 84 хвилини і отримав оцінку 6,2. Трамінвест з Литви грав проти Млади з Чехії, і перший матч, як ви пам'ятаєте, чехи виграли себе вдома з рахунком 2-0. Тут вони на виїзді здобули перемогу з рахунком 1-0. Артем Радченко провів весь матч на полі, отримав оцінку 6,3. А голкіпер Мелашенко провів весь матч на лаві запасних. І ми переходимо до головного матчу Полісся проти Олімпії Любляни. Що сказати? Та треба було бачити, то сумно. Полісся, давайте зразу назвемо рахунок. Полісся з рахунком 1-2 поступилися Олімпії. І це попри те, що Богдан Кушніренко на першій хвилині в першій жатаці Полісся відкрило рахунок. Я такий думав, вау, класно. Є 89 хвилин, щоб забити ще другий гол, а там і може і третій. Типу, щоб хоча б як
як мінімум, зрівняти рахунок в серії, і там далі думати, як то зробити так, щоб був рахунок ще краще, щоб вийти в наступний етап. Але Флору через 10 хвилин зрівняв рахунок. Там помилка, на мою думку, Сарап'я. Він так махнув ногою, намагаючись вибити м'яч у Флоруца, не попав. Флоруц під ліву прибрав Сарап'я і пробив ближній кут. Я думаю, Кудрик там не очікував цього удару. І потім перший тайм, так, ну, після цих моментів, перший тайм грався так, як і в першому матчі. Так було нудно, без особливо таких гострих моментів. І так і завершився перший тайм. Я очікував, що Імад Ашур щось придумає, буде якось намагатися щось змінювати, десь може робити відігруватись, бо треба забивати два гола. Але такого я не побачив. Вийшов Пайшао і вийшов Смоляков на 56-й хвилині. Пайшао мені сподобався, намагався бути активним, десь пробивав головою десь два рази скидував головою. Пробував також із дальніх відстаней. Ну, коротше, Пайшао мені сподобався, доволі добротний хлопець. Далі вийшов Пилип Бутківський, але міняв, нічого зразу нагадав Імад Ашур, нагадав він мені Руслан Ротаня на Олімпійських іграх, що він міняв точково гравця. Він не випускав, типу, наприклад, там півзахисника на форварда там, або захисника на півзахисника, щоб ризикувати більше атакувальних гравців випускати, такого не було. І на 90 плюс якісь там хвилині, 93 хвилини, здається, Олімпія Любляна пішла, там, здається, 2 чи 3 гравця було в штрафному майданчику Полісся, але якимось чином не дограв хтось з гравців Полісся, пробивав Дурдов, який вийшов замість Коїча. Він так пробив, слабенько пробив, і Кудрик примудрився пропустити гол. Ну, це помилка, скоріше, да, на захисника, хто там тримав Дурдова, як помилка Кудрика. Ну, взагалі, можна було сказати, що це глобальна помилка Полісся, як так можна було допустити цей гол, не знаю. І навіть нічия не принесла ніяких нам коефіцієнтів від Полісся. Вже я такий думав, коли була трансляція, посилання є в описі, ми стараємося там транслювати, то я гадав, що будуть якісь впевні очки в таблиці коефіцієнтів, але ні, Полісся вибрала, що так, ліпше без очок, не знаю. Чим це пов'язано? Обідно, прикро, я очікував, що може Усик вийде, це було б, напевно, якби Усик вийшов, навіть якби програли Полісся, було б, думаю, з точки хайпу, то було б дуже класно для популяризації такого клубу, як Полісся, на Євроарені, та й взагалі в міжнародному спорті, навіть так було б. Але цього не сталося, Усик просидів весь матч біля президента Полісся. На жаль, ми, як кожного року, на першій стадії Єврокубків, Ворскла, хто там був ще? Ворскла, СК Дніпро 1, можна згадати, також можна віднести до цього, бо вони там того року вже MVP були. Коротше, те, що в нас завжди п'ята команда, завжди втрачає місце, завжди Колос. Оце зараз згадав теж за Колос, що перший матч ми програємо і вилітаємо одразу в Єврокубків, навіть не набираючи толком очок, якось так. Чекаємо, аж Кривбас буде стартувати Лізі Європи, це вже буде окремий випуск, я думаю, буду Лігу Європи брати. Ось, Лігу конференції буду окремо також. Тому дякую, що подивилися, ліпіть подобайку, підписуйтесь на YouTube канал, напишіть якийсь приємний коментар. З вами був Роман Кравченко, YouTube канал Паненка. До нових зустрічей!